Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв. Як завжди, о цій порі, щосереди, програма «Це вас хвилює», які ми говоримо на різні різноманітні важливі теми. Сьогодні ми будемо говорити про пенсії, адже з 1 вересня поточного року підвищено пенсійні виплати. І, як завжди, шановні телеглядачі, якщо у вас є запитання щодо пенсій, кому підвищено, можливо, конкретно на вашому випадку ви хочете дізнатися, то, будь ласка, телефонуйте до нас. Адже сьогодні у нас в студії є людина, яка компетентно відповість на всі ваші запитання. Це начальник відділу з питань призначення, перерахунку та виплати пенсій номер 2 Управління Пенсійного фонду України Миколаївській області Рожкова Ірина Олександрівна. Вітаю вас, Ірина Олександрівна. Тема важлива, цікава. Я думаю, що наші телеглядачі скористаються можливістю. Телефони на ваших екранах ви бачите, побачите прямо зараз. Тож телефонуйте, ми чекаємо ваших запитань. І перше запитання таке, загальне ще. Яким законодавчим актом передбачено збільшення пенсії вересні поточного року? 17 вересня 2015 року був прийнятий закон про внесення зміни до Державного бюджету України на 2015 рік. Цим законом були встановлені прожиткові мінімуми. І з 1 вересня 2015 року змінився прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. І на сьогоднішній день ця сума становить 1074 гривні. До цього прожитковий мінімум був встановлений в грудні 2013 року 949 гривень. Збільшення відбулося прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб на 125 гривень, що становить 13%. Дуже багато пенсіонерів звертаються до нас в управління, що на 13% збільшилась, вони думають, що на 13% збільшили загальний розмір пенсійної виплати. Якщо, наприклад, людина отримала 3 тисячі пенсій, це не означає, що на 390 гривень збільшиться її пенсія. На 13% тільки збільшився прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Але від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб залежить дуже багато пенсійних виплат та надбавок до пенсійних виплат, які залежать від цієї суми. І я б хотіла зупинитися на кожній з цих надбавок, от у кого пенсійна виплата перерахується з 1 вересня 2015 року. По-перше, зміниться мінімальний розмір пенсійної виплати, який встановлений статтею 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Що це означає? Що це означає? Це означає, що, наприклад, мінімальний розмір пенсійної виплати не може бути меншим, ніж з 1 вересня 1074, якщо жінці призначено пенсію до 1 жовтня 2011 року і вона має 20 років стажу, то її пенсійна виплата не може бути меншою, ніж 1074. Якщо жінці призначено виплату пенсію після 1 жовтня 2011 року, то розмір пенсійної, то їй необхідно 30 років стажу для того, щоб встановлений був розмір пенсійної виплати на рівні прожиткового мінімуму, це 1074. Для чоловіків мінімальний розмір пенсійної виплати встановлюється, якщо їм пенсія призначена до жовтня 2011 року і у них є 25 років стажу страхового, і якщо пенсію призначено після 1 жовтня 2011 року, чоловік має 35 років стажу. Отже, якщо людина, якій призначено пенсію і у неї є достатньо цього стажу, то її пенсійна виплата не може бути меншим, ніж 1074 гривні. Також перерахувалась доплата за понаднормово відпрацьований стаж. Я таке узагальнююче запитання. Що означає понаднормово відпрацьований час? Я зараз розповім. Да. Відповідно до статті 28 визначено, який стаж необхідний, якби, ну, скажімо так, норма. Це для жінки, якщо призначена пенсія до жовтня 2011-го 20 років, все, що відпрацьовано більше, кожний рік, що звище 20 років, це понаднормовий стаж. Якщо жінки призначена пенсія після 1 жовтня 2011 року, 30 – норма, все, що звище 30 років, це понаднормований стаж. Для чоловіків, відповідно, 25-35 років. Чоловіки мають працювати більше. Так, на 10 років більше, для того, щоб заробити мінімальний розмір пенсійної виплати. І за кожний рік, який людина проробила понаднормований рік, виплачується 1% від пенсії, але не більше, ніж 1% від прожиткового мінімуму. Отже, якщо, наприклад, чоловіку призначена пенсія, і він має 40 років стажу, пенсія призначена, хай буде там вересні 2015 року, ну, скажімо так, то за кожний рік понормативно відпрацьований, це буде 5 років умножуватись на 1% від прожиткового мінімуму. За що цього піде збільшення. Дякую, ми робимо невеличку паузу, адже ми працюємо в прямому ефірі, вже є дзвіночки від наших телеглядачів. Алло, вітаю вас.
Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Татьяна. Я получаю пенсию по инвалидности с 2012 года. Вот. И вот с сентября месяца мне не увеличилось. Я хочу знать, увеличивается пенсия или нет. Спасибо большое за звонок. Я бы хотела бы уточнить, а по инвалидности, яка группа инвалидности? Третя група інвалідності. Я хотіла дійти до цього питання. Це які пенсійні виплати не збільшилися у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму. Постановою 265, яка діяла з березня 2008 року, мінімальний розмір пенсії по інвалідності, ну я конкретно відповідаю на питання, встановлювалась на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. В квітні 2012 року постановою 112 були внесені зміни до постанови 265. І якщо у складі пенсійної виплати є державна адресна допомога, то інвалідам третьої групи ця державна адресна допомога встановлюється не на рівні непрожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, а на рівні і прописана стала величина 949. Угу. Якщо особа отримує пенсію по інвалідності і в складі її пенсійної виплати є державна адресна допомога, то на сьогоднішній день вона встановлюється до 949. Пенсія по інвалідності третьої групи призначається особі. Як розраховується пенсія по інвалідності? Це пенсія за віком і платиться 50%. Наприклад, жінка має певний стаж, певний заробіток, і вона заробила пенсію за віком, який розрахований від її відпрацьованого стажу та отриманої заробітної плати. Ну, я так, наприклад, 1500 гривень. Пенсія по інвалідності третьої групи – це 50% від пенсії за віком. Це 750 гривень. От 750 гривень – це ту пенсію, яку людина отримала би, але не виплачується 750. До цієї пенсійної виплати встановлюється державна адресна допомога. То інвалідам третьої групи вона встановлюється на рівні 949. Отже, ці пенсійні виплати залишилися до виплати той самий розмір. Угу. Дякую за запитання. Верніше, за відповідь. Дякую глядачам за запитання. Нагадую, що працюємо в прямому ефірі, тож, будь ласка, телефони ви можете побачити на своїх екранах, дзвоніть та ставте свої запитання. І продовжимо. Які ще пенсійні виплати перерахувалися? З 1 вересня 2015 року, як я вже зазначила, перерахувалися пенсії. Мінімальний розмір пенсії перерахувалася доплата за понаднормативний стаж. Також перерахувалися пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Якщо пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається на одного утриманця, то ця пенсія не має бути меншою, ніж 100% від прожиткового мінімуму. Це 1074. І у нас ще є дзвіночок. Алло, чи продовження попереднього? Алло? Здравствуйте. Меня зовут Татьяна. Я вышла на пенсию досрочную в 55 лет, а мне положено в 58. Так. Имею я право получать эту пенсию новую, призначенную, или 949? Так, це дуже гарне запитання, дуже багато пенсіонерів звертаються. Ви пішли достроково на пенсію. Право на достроковий вихід на пенсію передбачено пунктом 7.2 прикінцевих положень. Для того, щоб піти достроково на пенсію, це право було у жінок до 1 січня 2015 року. Право на достроковий вихід на пенсію мали жінки, які досягли, по-перше, 55 років, які мали 30 років страхового стажу і за умови, якщо ці жінки не працюють. Але пунктом 7.2 прикінцевих положень зазначено, що за кожний місяць дострокового виходу на пенсію у жінки від пенсії знімається 0,5% за кожний місяць. І розрахунок пенсійної виплати іде від 1074. Ну, наприклад, я так, наприклад, кажу, у жінки є 30 років стажу. Якщо є 30 років стажу, то, як я вже зазначила раніше, у неї повинен бути забезпечений мінімальний розмір пенсії на рівні прожиткового мінімуму, це 1074. І от її пенсійна виплата складає 1074, але ми також повинні враховувати пункт 7.2 прикінцевих положень, що за кожний місяць дострокового виходу на пенсію знімається 1,5%. Наприклад, вона пішла на 12 місяців раніше. Це від пенсії зніметься 6%. Ну, хай це буде сума там 70 гривень. То вона отримає не 1074, а 1004 гривні. І державна адресна допомога їй не буде встановлюватись. Ми трошки, що державна адресна допомога встановлюється не по всім виплатам пенсії. І прожитковий мінімум для непрацездатних осіб на рівні 1074 встановлюється не по всім пенсійним виплатам. Я потім зазначу. Дякую. І ще один дзвіночок у нас є. Алло? Алло? Так, вы в эфире, говорите, ставьте свои запитания. Алло. Меня зовут Наталья, у меня два вопроса. Один конкретный, а второй общий.
Пожалуйста, первый задавайте. Вопрос. Я в прошлом году 1 января вышла на пенсию, мне 50 лет, ребенок инвалид, будет 14 лет. Общего стажа на момент выхода на пенсию у меня был 27 лет и 9 месяцев, а нужно было 25 лет. Я получала минимальную пенсию 949. После 1 сентября у меня не было минимальной пенсии 1074. Как мне объяснили в пенсионном фонде, оказывается, мне теперь не хватает 30 лет стажа. Но закон обратной силы не имеет. Когда мне ее назначили, было 25 лет стажа. Это первый вопрос. А второй вопрос у меня общий. Если в 46-й статье Конституции написано, что пенсия минимальная должна быть как минимум прожиточной, равняться, то почему у нас в пределах государства минимальная пенсия меньше прожиточного минимума? Я хотіла би дякую за запитання. Да, запитати вас, в якому році вам призначено пенсію? Я просто не зрозуміла, в якому році призначено пенсію. Якщо пенсію призначено до 1 жовтня 2011 року, то жінки достатньо 20 років стажу для того, щоб розмір пенсійної виплати був встановлений на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Якщо звернення за пенсію було після 1 жовтня 2011 року, то жінці необхідно вже 30 років страхового стажу для того, щоб у неї розмір пенсійної виплати був встановлений на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Якщо розмір пенсії призначений менше, ніж прожитковий мінімум, то, як я вже зазначала, державна адресна допомога встановлюється тим особам, у яких недостатньо стажу, на рівні 949 гривень. Угу. А не на рівні. А друге запитання. Постановою 112 були внесені зміни до постанови 265, конкретно по державній адресній допомозі особам, які отримують пенсію інваліди третьої групи, пенсії за віком при неповному стажі і особи, які не мають права на пенсію, і якщо їх розмір пенсійної виплати, ну, скажімо так, невеликий, і є державна адресна допомога, то державна адресна допомога встановлюється на рівні 949, а не на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Дякую. Наступне запитання. Алло, вітаю вас. Добрий день. Здравствуйте. Меня зовут Інна Павловна, я з таким вопросом обращаюсь к вам. Ой, даже не могу говорить. Я вышла на пенсию 10 марта 93 года. И вот почему я волнуюсь так, потому что вот в газете на пенсии, вот выступают часто ваши работники, объясняют. Никогда нету внимания на нас, вот тех, кто ушел на пенсию до 2000 года. Все время с 2000 года я каждый раз слушаю и обращаю внимание. Я проработала 40 лет. Из них даже у меня там 3 года есть таких, что я работала на секретных работах на корабле. Но не учли нигде. Ну ладно, 40 лет стажа. А пенсию я всего-навсего получаю 1500 рублей. Скажите, справедливо это? Говорят, что маленький коэффициент. Я-то не виновата, что у нас правительство все время деньги меняло. То были рубли, то были... забыла еще что-то, потом гривна стала. А я-то при чем? Вопрос такого характера. Спасибо большое вам. Ну, розумієте, є закон на підставі, закон про загальнодержавне державне пенсійне страхування, на підставі якого відбувається розрахунок пенсійної виплати. Розмір пенсійної виплати визначається відповідно до стажу, який відпрацював пенсіонер, та заробітної плати. Якщо ви не згодні з розміром пенсійної виплати, який вам, ви маєте право звернутися до управління заявою, щоб вам, я не можу так, ну, відповісти, не... справедливо. Да, да, чи справедливо, чи несправедливо, тобто, чи враховано в щось, чи не враховано, і чому 1500 гривень, які коефіцієнти. Це потрібно тоді особі звернутися, якщо вона вважає... Чи є якісь телефони, адреси, куди можна звернутися? От конкретно ці жінці, яка зараз телефонувала до нас. Управління Пенсійного фонду України в Заводському, Центральному та Ленінському районі знаходиться за адресою проспект Октябрський, 55Є. Є єдина приймальня, яка приймає всіх громадян у разі звернення. Працюємо кожний день без обіду. Особа може звернутися на прийом і вже потрібно розглянути пенсійну справу і, ну, так неможливо відповісти на це. Скажіть, питання. Скажіть, будь ласка, якщо оця жінка, яка тільки що телефонувала, прийде на приймальню, які документи їй необхідно принести з собою? Їй з собою потрібно мати паспорт громадянина України та пенсійне посвідчення для того, щоб прийняли і розглянули її звернення. Да. Ну, ось такий вихід
як варіант. Наступне запитання. Алло, вітаю вас. О, добрий день. Здравствуйте. Я працюючий пенсіонер, мені 63 роки, в жовтні було. Я маю право на перерахунок за віком звернутися в пенсійний фонд. Так, ви, ну я хотіла б перше зупинитися, що з 1 вересня 2015 року, незалежно від факту працевлаштування, перерахувалися абсолютно всі пенсійні виплати з урахуванням встановленого нового прожиткового мінімуму. Бо до цього з 1 жовтня 2011 року були внесені зміни до законодавства і працюючим пенсіонерам не перераховувалися доплати до мінімального розміру та доплата за понад нормативний стаж у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму. Якщо особа продовжує працювати, то вона має право на перерахунок кожні 24 місяці з моменту призначення пенсії. І вам необхідно звернутися до правління, написати заяву про перерахунок. Дякую. Наступне запитання. Алло, вітаю вас. Алло. Здравствуйте, вы в эфире, ставьте свой вопрос. Здравствуйте, меня зовут Галина. Я хочу вернуться к вопросу к инвалидам назначения пенсии, перерасчета пенсии инвалидам третьей группы. Меня интересует, это что, уже пожизненная дискриминация инвалидам третьей группы им никогда не будет пересчитываться? Вот та адресная допомога, я, которая я, была я зрозуміла питання, але, да, неизвестно, как-то столько лет да. назад, да? Копеечная. И вот так она и будет продолжаться? Ну, на сьогоднішній день діє постанова 112, яка передбачає встановлення державної адресної допомоги конкретно, ну, там ряд пенсійних виплат, ну, якщо вже конкретно інвалідам третьої групи. Будуть внесені зміни до цієї постанови? Я теж не можу відповісти на це питання, ну, тобто бо це не залежить, які виконуємо. Да. Є законодавчі акти, є постанови, які прийняті Кабінетом Міністрів України, в яких і на підставі них ці ми працюємо. Ці постанови приймає Кабінет Міністрів України. Тобто, якщо Кабінет міністру нашої України. Да, приймає чи внесе зміни до постанови 112, яка була прийнята 25 березня 2014 року, то тоді, можливо, будуть якісь зміни. На сьогоднішній що... день так. Дякую. Ну, ось маємо що, те, що маємо. Алло, вітаю вас. Наступне запитання, ви в студії. Здравствуйте, ще Здравствуйте. Раз. Меня зовут Наталья, я вже задавала вопроси, все-таки я не услышала ответ. У меня... Все остальное уже становится неважным. Остается главный вопрос. Какие постановления, указы и еще могут отменить главный закон Конституции Украины? 46-я статья. Я не услышала ответа. Минимальная пенсия не может быть меньше прожиточного минимума. Все. По-моему, здесь уже никакие постановления, указы, постановы, местные, какие угодно, не должны перекрывать главный закон Конституции. Але на сьогоднішній день ми при призначенні пенсійних виплат регулюємося постановою Кабінету міністрів 112. Дякую, ще у нас телефонуйте, ставте свої запитання, в будь-якому випадку, які це будуть запитання, ми будемо намагатися знайти на відповідь. І чи всі пенсіонери... Я, можна, я... Да. Я ще у нас ще не... наступне запитання, да. У нас ну, дуже активний сьогодні ефір. Алло, вітаю вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот у меня сейчас в сентябре пересчитали пенсию, ну, добавили вот эти 125 гривен минимальные. А стаж работы у меня 42 года, и никакого пересчета по стажу уже очень давно не происходит. Только до минималки вот это изменение и все. А когда я шла на пенсию, у меня пенсия была выше минимальной. Ну, для того, щоб здійснити перерахунок по стажу, людині необхідно пропрацювати 2 роки для того, щоб додати стаж, щоб вплине на розрахунок пенсійної виплати, зміниться коефіцієнт стажу. Якщо особа не продовжувала працювати, розрахунок пенсійної виплати провадиться із того стажу, який наявний в пенсійній справі, який у людини відпрацьований є, та заробітної плати. Та сум заробітної плати, які також враховані для пенсійної виплати. Конкретному? Наприклад, факту. Конкретне питання. Жінка отримує пенсію, у неї 42 роки стажу. Розрахунок пенсії – це добуток, коефіцієнт стажу, множиться на коефіцієнт заробітку і множиться на середню для призначення пенсійної виплати. Якщо вона не працювала, коефіцієнт стажу в неї не змінюється. Для того, щоб змінити коефіцієнт стажу, треба цей стаж додати.
Угу. Це потрібно пропрацювати. Тобто як вихід, щоб... можна їй знову десь влаштуватися на роботу і пропрацювати? Пропрацювати, да, пропрацювати, і тоді можна змінити коефіцієнт стажу. Хоча здійснити перерахунок, ну не хоча б, ну це право на наприклад, якщо призначена виплата пенсії, тільки призначена, то право на перерахунок вперше в неї виникає через 24 календарних місяці після звернення. І так кожні 2 роки вона має право здійснити перерахунок. Якщо вона до цього не перераховувала пенсію протягом 10 років, і вона пропрацює, вона є право здійснити дорахувати той стаж і здійснити перерахунок. Все залежить від того, коли особа останній раз зверталася до правління з заявою про проведення перерахунку по стажу. Угу. Дякую. І ще одне запитання. Алло, вітаю вас. Добрий день. Здравствуйте. У мене таке запитання. Мене звуть Ганна. Скажіть мені, будь ласка, я живу не в самому Ніколаєві, а в Зосневому районі. Мені теж можна обратитися про спілка Стябрський 55 є? Ні, вам потрібно необхідно звернутися, якщо ви хочете узнати про свою пенсійну виплату, до Пенсійного фонду України в Жовтневому районі міста Миколаєва. Янтарна, 61 адреса. Угу. Якщо Янтарна... я не помиляюся, ну, за загальними, якщо загальні якісь питання, то ви можете звернутися до управління, і вам ми нам дамо відповідь на загальні питання. А якщо конкретно питання особисто по пенсійній виплаті особисто, то вам необхідно звернутися до того управління, де ви перебуваєте на обліку. А чи є якийсь телефон такий загальний, номер телефону, куди можна звертатися? Я можу сказати по управлінню Пенсійного фонду в Ленінському районі, це громадська приймальня 58-5803. Легко запам'ятати. 58-5803. А я так думаю, якщо позвонять по цьому телефону, то підскажуть, куди можна, як, з яким телефоном можна звернутися вже конкретно по тому питанню, яке пенсіонер. Дякую. Сьогодні ефір дійсно гарячий, адже говоримо сьогодні про пенсії, про підвищення і взагалі всі пенсійні питання. Алло, вітаю вас, наступне запитання. Ви в студії. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Я вот по какому вопросу. Значит, я уже работаю после пенсии 8 последних лет. И вот эти надбавки, которые производили во время Тимошенко производила, мне не начисляли, потому что я рабочая. Скажите, пожалуйста, сейчас, когда я уволюсь, будут мне начислены эти добавки? И еще один вопрос. С меня сняли, потому что я работаю, я дети войны. С меня сняли, вот эти, которые надбавка, которая была для детей войны. Меня сняли, потому что я рабочая. Если я увольняюсь, не буду работать, вернут мне эти надбавки или нет? Так. На сьогоднішній день дуже впливає факт працевлаштування на розрахунок пенсійної виплати. Є ряд надбавок і доплат, які не отримує пенсіонер, якщо він працює. По-перше, працюючим пенсіонерам не індексується пенсійна виплата. В першу чергу індексується заробітна плата. Також з 1 квітня 2015 року діє особливий порядок виплати пенсії працюючим пенсіонерам. Працюючим пенсіонерам виплачується 85% від призначеної пенсії, але ця сума не має бути меншою, ніж 150% від прожиткового мінімуму. На сьогоднішній день працюючий пенсіонер, якщо його пенсійна виплата більше, ніж 150% прожиткового мінімуму, буде отримувати, якщо він працює, не менше, ніж 1611 гривень. Але з 1 вересня 2015 року, незалежно від факту працевлаштування, перерахувалась доплата за понаднормативний стаж та доплата до мінімального розміру пенсії відповідно до статті 28 від нового прожиткового мінімуму. У разі звільнення пенсіонера йому необхідно звернутися до управління, написати заяву, надати документи, які підтверджують про те, що він звільнився, це чи трудову книжку, чи в залежності від того, який характер труда, тому що пенсіонер міг бути і приватним підприємцем, і працювати за договором підряду. Дуже багато є видів діяльності. Він повинен надати документ про припинення, про звільнення з роботи, і на підставі наданих документів йому буде здійснено перерахунок з дня з наступного після звільнення. І все, що буде положено, пенсіонер отримає. Якщо говорити про надбавку дітей війни? Надбавка дітей війни не впливає, вона виплачується незалежно від факту працевлаштування. З 1 січня 2012 року надбавка дітей війни була встановлена на рівні 7% від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. На сьогодні постановою 112, опять же, були внесені зміни до постанови 1381, і надбавка дітей війни виплачується в абсолютній величині, що складає 66 гривень 43 копійки. Дякую. Вона не впливає, надбавка дітям війни виплачується незалежно від факту працевлаштування. Дякую.
ефір наш майже вичерпався, залишилась одна хвилина. І наостанок хотілося б нагадати нашим телеглядачам, куди можна звертатися, якщо виникають якісь запитання. Ну, по-перше, хотіла зазначити, що перерахунок з 1 вересня 2015 року був здійснений автоматично по всім пенсійним виплатам, і особі для того, щоб провести перерахунок у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму, не потрібно звертатися до управління пенсійного фонду, він провадився в автоматичному режимі. Також хотілося б сказати, що перерахунок прожиткового мінімуму змінився з 1 вересня 2015-го, але перерахування пенсій відбулося на нарахування в жовтні 2011 року. В жовтні 2011 року пенсіонери отримали збільшений розмір пенсійної виплати та також доплату за вересень 2015 року. В листопаді вже особи не отримують ту пенсійну виплату, яка в жовтні, бо в жовтні була з врахуванням доплати. Якщо у людини виникають якісь питання стосовно їх пенсійної виплати, вони повинні звертатися до територіальних управлінь пенсійного фонду за місцем їх перебування. Дякую. Нагадуємо, що сьогодні ми говорили про пенсії. У нас в гостях був начальник відділу з питань призначення, перерахунку та виплати пенсії номер 2 управління пенсійного фонду України Миколаївської області Рожкова Ірина Олександрівна. Дякую вам, Ірина Олександрівна. Відповіді були компетентні та своєчасні і влучні. Я сподіваюся, що нашим телеглядачам вони допомогли. Дякую вам за те, що протягом цих 26 хвилин були поруч з нами. Наступної середи зустрінемось, будемо говорити на не менш важливі теми. На все добре.